перших днів наша команда Народного фронту взяла курс на ЄС і НАТО. Першим ділом в 2014 році прем'єр-міністр Арсеній Яценюк підписав політичну частину угоди про асоціацію з ЄС. Минулого року парламент прибрав із законодавства позаблоковий статус, який Україні нав'язав Янукович. Ми так само виступали за внесення до Конституції положення про вступ в НАТО. Ми звертаємося до колег. Як тільки Конституційний суд дасть висновок щодо змін до основного закону, ми повинні відразу проголосувати за положення про курс в НАТО. Напередодні річниці початку Майдану це буде відповідальний крок парламенту як доказ наших прагнень до членства в НАТО.